Друзі, вітаю! Прекрасний ранок сьогодні розпочався в Москві. О 4-й ранку туди прилетіли українські дрони. Ну і зрозуміло, що українці ще атакували в селі Веселе. Склад з боєприпасами на території Криму. Там теж почалася паніка, перекривають залізниці, дороги і несеться просто прекрасна, гарна пожежа, знищуючи просто десятки тисяч російських боєприпасів. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз детально з вами пройдемось по всій інформації. Власне, сьогодні вночі, повідомляє і Собянін, і російські телеграм-канали, російські ЗМІ, відбулися прильоти по, ну, знову ж таки, тут теж треба говорити, по Міністерству оборони. Росіяни кажуть, що не по Міністерству оборони, а по сусідньому бізнес-центру. От. Але, типу, ми ж розуміємо, що росіяни не завжди можуть казати правду. І якраз таки бізнес-центр теж пошкоджений, але давайте, скажімо, дочекаємося додаткової інформації від якихось блогерів, альтернативних телеграм-каналів і фотографій. Бо росіяни поки що кажуть, що Міністерство оборони не постраждало. Але, знаючи наших хлопців, які били по цих міністерствах, явно не влучити не могли. Ну, а перша інформація, куди є Росія, всі живі, всі здорові, але навіть в тому ж бізнес-центрі трьох верхніх поверхів взагалі немає. От. Власне, Христо Грозєв теж зайшов в цей чат і сказав, що прильоти відбулися біля будівлі, де засідає секретний відділ ГУР, кібера їхні, де сидять. Ну і загалом ціллю нашої атаки, власне, по Москві було зрозуміло, що Міністерство оборони і ті, хто там приймають рішення. Зайшов Соловйов, теж сказав, що все, після такого стріляють по Міноборони. Треба в Україні зносити урядовий квартал, типу його це вже все дістало. Вчора він хотів знищити Одесу, а сьогодні вже ми бачимо, Соловйов хоче зносити урядові квартали в Києві. Ну, скажімо так, Соловйову дуже важливо самому не бути знесеним через те, що і пропагандисти, згідно багатьох міжнародних конвенцій, відповідають за те, що приносять війну і кров. Для прикладу, в Руанді представники, робітники радіо «Тисяча пагорбів» відповідали точно так же, як і військові генерали, які займались геноцидом. Тому що, порівнявши аудиторії, там, де радіо не мало трансляцій, вбивств в десятки раз менше, а там, де було, навпаки, більше. І це говорить про те, що пропагандисти теж відповідальні. Ось чому Ксенія Собчак зараз кричить постійно, коли на неї був замах, що не порівнюйте мене з пропагандисткою, тому що всі написали пропагандистку Сіменян і пропагандистку Собчак. Зрозуміло, що вона розуміє, що і крабову ферму доведеться віддати і відповідати перед міжнародним судом, і в Ніці тепер жити не зможе. Про Грозєва я вам сказав, що це удар був біля власне секретної бази ГУР. Напроти воєнного університету імені князя Олександра Невського став квартири ГУР по кібернаступленню. Ще дуже важлива історія сталася по Криму. Стільки інформації сьогодні гарної. Ще те, що прилетіло 17 безпілотників по Криму. Росіяни кажуть, що вони всі збили, зрозуміло, що. Ну, от 14 українських БПЛА були подавлені свідством РЕБ, 11 з безпілотників потерпіли крушення в Чорному морі. А потім українські ЗМІ демонструють фотографії, як горить опалає в селі Веселе, по правді воно сьогодні Веселе Кіровського району, як горять боєприпаси, детонують просто як на Новий рік десь на вечірці в Азії. Ну, власне, це призвело до того, що Аксьонов вийшов, сказав, що всі служби працюють, хоча начебто Міноборони каже, що всі цілі збито. Перекрили Кримський міст, перекрили трасу Джанкой-Сімферополь, бояться якраз таки великих детонацій. Ну і знову 5 тисяч людей повезли подалі від складу з цими боєприпасами. Ну, скажімо так, прильоти по явно одразу, роблячи таку холодну аналітику, по Криму явно успішніші. Ну, а по Москві ми зараз не маємо інформації. Зрозуміло, що треба звіти інформацію, бо офіційні джерела типу Собяніна чи Міноборони. Ну, зрозуміло, що не дадуть нам правдивої конкретної інформації, тому що в Криму
Був гарний блогер, який зняв цю інформацію. Ну і ще, тому дізнаємося трошки пізніше вже з фотографій, які йдуть далі. Але, типу, є фотографії, де дим над Міністерством оборони. Далі ще важлива інформація. ФСБ повідомляє, що в російському судні, яке йшло на Ростов-на-Дону, знайшли, яке мало б перевозити зерно, це альтернативний зерновому коридору шлях, знайшли сліди взривчатки. От. Сухогруз їхав із Туреччини в Ростов за зерном, а знайшли там ці сліди. От, судно знаходилось в українському порту Кілія, повідомляє ТАСС. От, спецслужби повідомляють, що також виявили ознаки стороннього втручання в конструкції самого цього сухогрузу. Ну, зрозуміло, що тут, дуже багато зараз буде спроб накинути на Україну якісь терористичні речі, типу українці хотіли підірвати судно. Неправда. Чи ми підірвали на території Криму? Ми. Чи ми стріляли по Москві? Ну, зрозуміло хто. Чи своїми руками? Теж ні. Це більш за все робили росіяни з російськими паспортами. Тобто ми, коли навіть робимо такі речі, то ми все-таки підтримуємо ті обіцянки або, наприклад, якісь правила, які існують. І б'ємо по території Криму, бо це наша територія, там окупанти, ми їх передавлюємо. А якщо говорити про сухогрузи, то Україна ніколи не робила таких терористичних речей. Це зрозуміло, що історія про саму Росію, яка хоче нас звинуватити. Сьогодні, наприклад, вдарили по Дунайським портам, які теж займаються перевозками. І там просто розвалено на десятки тисяч зерна, яке змарновано. Ось це російські методи. Ми ніколи не піднімали руку на хліб. По окупантах так, по боєприпасах так, по нафтобазах так. По центрах прийняття їхніх рішень так і ще будемо це робити. І буде не один прильот і не один заколот. Але ми ніколи не йшли на терористичні речі, щоб зірвати зернову угоду через те, що ми мінуємо судно. Це чисто російська заглушка, ну от яка насправді демонструє то, як вони працюють і що вони власне такими речами займаються. Друзі, поки що на цей прекрасний ранок це все. Більше інформації буде згодом. Дізнаємося, що ж реально влучили, окрім цих торгових центрів і прильоту по гуркіберам, які ще травми нанесені Путіну. Зрозуміло, що це не єдина відповідь за Одесу, це не єдина відповідь за постійні атаки по зернових пунктах, портах України. Зрозуміло, що буде ще, і Путін явно про це дізнається. Друзі, також хочу попросити вас про Шарк. БПЛА, який ми з вами збираємо, подвійного призначення українського виробництва, поїде на Запорізький напрямок, 47-ма бригада. Нам залишилось 200 тисяч гривень. 1 800 000 ми з вами зібрали, залишилось 10% добити. І підписуємо всі документи, відправляємо в виробництво і максимально, як це буде дозволяти виробництво, терміни, він поїде на фронт допомагати нашим хлопцям. От якраз таки, щоб таких гарних новин, як сьогодні, було більше. Друзі, прохання давати гроші, донати на якраз таки купівлю Шарка українського безпілотника подвійного призначення. Друзі, напишіть, як почався тиждень, які враження, які відчуття, які плани до п'ятниці. Напишіть, будь ласка, по прильотах в Москві, яка буде реакція, як ви відчуваєте себе, що нам Захід скаже. Ну, в будь-якому випадку, давайте це обговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночок, бережіть себе. Московські терористи будуть лютувати, будуть намагатися бити у відповідь, тому пам'ятайте про те, що треба ходити в укриття. Обіймаю вас, сьогодні ще вийду на зв'язок. До зустрічі.